Весь минулий рік це була екстрена допомога. Тобто допомогти людям от тут і зараз пережити от наслідки, в тому числі через видачу продовольчих наборів, через видачу гігієни, медицини, товарів для дому, одягу, там, постільної білизни і таке інше. Зараз всі міжнародні організації переходять на довготривалі програми. Тобто коли вони починають системно працювати з родинами постраждалими по різним питанням. Тобто якщо це питання стосується освіти, то як покращити їх освіту? Як, наприклад, дітям надати відсутні там ноутбуки, планшети, щоб вони могли займатися? Якщо мова йде про психологічну допомогу, як конкретній родині знайти психолога близько до них, який би зміг з ними працювати? Якщо мова про медичну допомогу, то як підвищити її якість, забезпечити ліками, увагою лікарів і таке інше? Зараз, зокрема, от я розповідав про ЮНІСЕФ нещодавно, про програми, які вони ініціюють. Це програми спрямовані на дітей в Одеській і Миколаївській області. Вони оголосили конкурс, який на минулому тижні закінчився. Ми очікуємо результати. І мова була про те, як охопити якомога більше дітей в усіх громадах області. Тобто мова піде про ті громадські організації, які виграють в конкурсі, і які будуть через широке інформування, через пункти надання гуманітарної допомоги, через соцмережі, через інформаційні майданчики, інформувати про ті послуги, які вони хочуть надавати родинам постраждалих, і ці родини вже безпосередньо в своїй громаді зможуть звертатися.